Зараз в цьому вольєрі живуть три косулі. Першою тут з'явилась Квіточка. Таке ніжне ім'я придумали врятовані від нелюдів тваринці туристи. Досить швидко косуля адаптувалася до нових умов і стала зовсім ручна. Відпускати її на волю вже було не можна. Її було десь тоді, може, 2 місяці, може, 3. І ми потім скоренько побудували цей невеличкий вольєр, тимчасовий, і її почали кормити. Я коли йду, проходжу мимо. А вона, як мене бачить, і облизується. Значить, я мушу кидати всю роботу, бігти на кухню, брати кусочок щось доброго, хліба або яблука, або морку, і дати їй. Інакше вона потім обіжається. Сусідка у Квіточки з'явилась через рік. Віддав тваринку сам господар, який не міг про неї самостійно піклуватись. Назвали косулю Зірочка. Я то Зірочка. Вона була дуже серйозна. Хоча вони одинакові, бачите, одинакові, але вона різна. Вона з рук не візьме. Вона дуже така горда. І вже зовсім нещодавно у двох косуль з'явився кавалер. Це в нас наймолодший житель вольєра Федя. Федя усюди сує свого носа і веде себе по-чоловічому впевнено, а історія його життя також непроста. Браконьєр або хто там маму вбили, і вона тікала від собак, собаки і зарилась під пеньок так, що діти її викопали лопатами. І вона була настільки малюсенька, що вона ще, напевно, дуже мала. Дуже малий був, малесенька косулька, і позвонили нам, що є така, ми прийшли, забрали. І вона настільки голодна була, що ми взяли, ну, знали, що вона малесенька, купили молока, бутилочку таку дитячу соскою. Коли її дали, а вона так, як насос вийшла. І буквально за одну секунду випила молоко. І назвали його Федя. І його ім'я йому точно імпонує. Одне ім'я його характеризує повністю. Як доглядати за тваринами, пан Володимир знає добре. Час від часу консультується із ветлікарями. Але вони дуже вибагливі в цьому. Усінь вони вибирають тільки листочки, таке, і свіже сіно, його не дай Бог, воно щоб було протухше, чи щось промокле, вона тоді його не буде. І ногами вигрібає, бачите? І вони дуже акуратні, вони не будуть вам лягати ні в грязь. Відпочивальники від такого сусідства не натішаться. Косулі ж дозволяють себе час від часу і попестити. Ми її так, ну, погладили, вона нас лиже, ну. Це да. Він, у нього рожки прорізаються. Да. Там ще дві дівчинки. Такі, ну, просто вони такі мілі і прикольні. Такі м'якенькі, ще, ну, спочатку таке шерсть, груба шерсть, а коли погладиш, там м'яко. М'яка. І, так. Гладка. Усі тваринки нині живуть в мирі та злагоді. Якщо раптом доля закине сюди ще одну косулю, власник садиби каже, місця вистачить на всіх.